Загадка скручування білків організмів, яку вчені всього світу не могли вирішити півстоліття, піддалась штучному інтелекту за кілька днів. Так цю новину подають більшість медіа по всьому світу. Однак давайте розберемося, наскільки складною і важливою була задача, чи справді штучному інтелекту знадобилось для її вирішення усього кілька днів, та чи заслуга це виключно штучного розуму. У більшості процесів в організмі беруть участь білки. Їх величезна кількість дуже різної структури і форм. Вчені розпізнали вже понад 200 мільйонів їх різновидів. Кожний білок відповідає за свою функцію – від засвоювання їжі до передачі генетичної інформації. Це надзвичайно складні процеси. Однак, щоб зрозуміти структуру білка, у вчених йдуть десятиліття. Науковці розшифрували будову менше відсотка відомих білків. І те, яким чином вони закручуються, взагалі було цілковитою загадкою. Чому це важливо? Бо, грубо кажучи, від форми білка залежить його функція. Вчені і не сподівалися, що загадку скручування білків вдасться вирішити протягом найближчого десятиліття. Але за проблему взялася компанія DeepMind, яка спеціалізується на створенні та навчанні алгоритмів штучного інтелекту. Спеціально для проблеми білків компанія створила програму AlphaFold. І так, вона впоралась із задачею за кілька днів. Однак, щоб налаштувати алгоритм програми, його настроювали за допомогою бази даних про будову 170 тисяч білків та близько 200 графічних моделей. А потім ще й випробували штучний інтелект на спеціальній білковій олімпіаді КЕСП у змаганні з людьми. І тільки тоді запустили його на вирішення основної задачі. В результаті AlphaFold змогла спрогнозувати структуру білка з точністю до атома. Вчені, які працюють над вивченням білків чи над розробкою ліків, просто у захваті. Тепер вони можуть розібратися у процесах, які призводять до деяких хвороб, а в перспективі навіть розробляти так звані дизайнерські ліки, які діятимуть виключно на уражені білки чи на окремі фрагменти. Навіть у самій компанії DeepMind не сподівалися, що алгоритм працюватиме настільки точно. Для DeepMind це перша робота в галузі медицини, однак компанія добре відома на ринку розробників штучного інтелекту. Раніше вони прославились завдяки тому, що їх програма обіграла одного з найкращих гравців у інтелектуальну гру Go – корейця Лі Седоля. А у 2018 році інша програма обіграла кращих гравців у комп'ютерну симуляцію StarCraft 2. Чому це важливо? Бо це одні із найскладніших ігор, які вимагають не тільки математичного аналізу, але й творчого підходу та імпровізації, що важко закласти у штучний інтелект. Також DeepMind працює над алгоритмами створення картин та розпізнавання людської вимови. Але чи означає успіх DeepMind, що тепер штучний інтелект витіснить людину із наукової сфери? Однозначно ні. Штучний інтелект – це інструмент, який допомагає людям. Як колись у вчених з'явилися мікроскоп, комп'ютерний томограф чи лазерний хірургічний ніж. Ту ж проблему білків неможливо було б вирішити, якби не було даних за десятки років досліджень. І лише людині вирішувати, на які задачі направляти штучний розум. Ото таке.